Слава Україні, пані та панове! Я обіцяла вас інформувати про перебіг моїх судових процесів, які спричинила наша прекрасна влада разом із Європейською солідарністю і партією Пінчука, Сороса, і як їх там ще назвати, така собі партійка «Голос». І ось 28 грудня, напередодні Нового року, Львівська обласна рада голосувала звернення до Верховної Ради України і Кабінету міністрів України щодо неприпустимості переслідування за українську мову. Так називалося це звернення. Звернення зачитувала моя посестра Ірина Сех. Спершу були проблеми із кількістю голосів, аби внести це звернення у порядок денний. І все-таки це звернення у порядок денний внесли. І як голосували за це звернення? Щоб ви розуміли, як голосували за це звернення, то наголошу на тому, що у сесійній залі Львівської обласної ради, тобто у нашому представницькому органі, було 53 депутати. З тих 53 депутатів це звернення підтримало 33 депутати. 20 депутатів не дали свого голосу «за», через те рішення не пройшло. Чому я вважаю, що це треба проаналізувати і осмислити? Тому що така політика відсторонення від зла насправді загрожує Україні неабияк, бо всі ті, які обирають позицію утримання, насправді є помічниками цього великого зла. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що на Львівщині наші виборці обрали до Львівської обласної ради відповідні політичні сили, про які, можливо, ви вже забули. І, можливо, це буде цікаво українцям з інших теренів України, а не Львівщини, тому що ми не існуємо відокремлено. Один терен максимально впливає на інший терен, подобається нам це чи не подобається. Тому ми повинні знати карту обирання влади на в різних областях України. Тобто у Львівській обласній раді, відповідно до останніх місцевих виборів, найбільшою фракцією була фракція Європейської солідарності. Наголошу на тому, що Львівщина – це єдина область, яка найбільшою мірою підтримала цю політичну силу, яка заганяла Україну у мінський формат, яка нашу з вами війну національно-визвольну, ніколи національно-визвольною війною не називала, а називала її дивними абревіатурами з трьох букв «то», «АТО», а потім ще цікавіше «ООС». Саме ця політична сила в основі Порошенка разом із ПУЛОМ організувала Іловайський котел. І після цього Іловайського котла наприкінці серпня 2014 року було підписано цей страшний мінський формат 5 вересня 2014 року, який і поклав початок нашій поки що нескінченій війні. Тому цю політичну силу я вважаю однією із основних причин катастрофи для нашої держави. І, зокрема, вибір Порошенка після Майдану, на мою думку, на моє тверде переконання, був другим розстрілом Майдану. Ідеологічно цей президент запропонував нам те, що тепер знову пропонує Зеленський. Бо Зеленський ідеологічно абсолютно продовжує, на превеликий жаль, політику Порошенка. Вони близнюки ідеологічні, тобто це два сторони однієї і тої самої моделі. Що я маю на увазі? Я маю на увазі основну ідеологему після Майдану, яка звучала так: єдина країна і єдина страна. Тобто це простити Порошенкові не можна. Тобто Порошенко продовжував Україні рускоязичіє, так само як рускоязичіє продовжує Зеленський у нас в країні. І ось цей скандал, який організувала спільно ЄС, Слуги народу і Голос проти Фаріон, підтверджує те, що ідеологічно
країну не змінила навіть війна. Ну, можливо, не країну, а владу – це точно. Чи змінила вона докорінно людей? Не маю про це достеменної соціології, але те, що це не змінило владу – це точно, бо і Європейська солідарність, і Слуги народу, і політичний фантик «Голос» працюють у тандемі, коли треба знищувати реальних патріотів. Маю на увазі себе і не тільки себе. Так от, у Львівській обласній раді ця політична сила, Європейська солідарність, яка зазнала абсолютного і повного і дуже справедливого краху по всій країні, на Львівщині зібрала особливий урожай. Тут свого часу особливий урожай, пригадуєте, мав і Віктор Ющенко, коли максимально трималися за його націонал-ліберальну модель. Тепер, чесно кажучи, мені зрозуміло, що йому було надто складно в тих умовах пропонувати якісь інші сенси. Але те, що суспільство після Майдану знову обирало ЄС, це свідчить про дуже серйозну внутрішню кризу. Далі, хто ще існує у Львівській обласній раді. Далі у Львівській обласній раді існує партія, що називається «Самопоміч». Наголошую на тому, що це партія Фрідмана чи Фельдмана, Фрідмана, здається, та Фрідмана Садового. Їх там є 9, а ЄСу є 26. Після «Самопомочі» також є 9, є «Слуги народу». А далі йде «Батьківщина», «Голос», «За майбутнє», «Рух», «Свобода» і «Українська Галицька партія». Їхнє представництво – 6 депутатів. Тобто, запропонували ось це звернення, яке стосувалося дефамаційної кампанії щодо Фаріон, а саме людини, яка не захищає українську мову, а наступає українською мовою. Саме це найбільше бісить тих людей, які за своєю природою завжди були рабами, або грали у політику, або були симулякрами і голосували за такі мовні закони, які не можуть розв'язати мовної проблеми. І цей мовний скандал про це яскраво свідчить, бо якщо би закон 2019 року розв'язав мовне питання, воно би не було порушуване знову і знову. Тому як же ж голосували ці люди? Лише 10 людей із партії ЄС проголосували за це звернення, в якому йдеться про переслідування Фаріон за захист української мови, передусім у Збройних силах України. Тому що Збройні сили України – це сьогодні найосновніший, це хребет України. Це хребет України. І цей хребет України має бути здоровий. І цей хребет України має голосити на цілий світ державною мовою, тому що цього вимагає статут, цього вимагає присяга кожного військовика, і цього вимагає закон і про Збройні сили, і мовний закон. Але, як бачимо, тим політичним силам не під силу виконувати закони у власній державі. Що це означає? Це означає, що вони посягають на державу, тому що держава сильна тоді, коли всі виконують закони. Якщо ж в державі закони не виконують, то це умовна держава. Тоді з такою державою дуже активно воюють. Наступна політична сила – «Слуги народу». Їх є 9. Інші, я сказала, по 6. «Батьківщина», «Голос за майбутнє», «Рух», «Свобода» і що там ще? І «Українська Галицька партія». Отже, з Європейської солідарності проголосувало за 10 людей. Я їм щиро за це дякую. Але 6 людей не голосувало. І ці 6 людей і визначили долю рішення, тому що рішення ухвалено не було. Звісно, що із «Самопомочі» проголосувала за це рішення, яке оголосила Ірина Сех, лише одна єдина особа. 4 людей не голосувало. З 9. Далі дуже дивно. Але з усіх «Слуг народу» на засіданні було присутньо лише 4. Були присутні лише 4 особи. І всі ці 4 особи, хоч як мені це дивно, проголосували «за». Дякую їм за це. І абсолютно одностайними в тому, щоб не підтримати це звернення, звісно, була партія «Гомос», перепрошую, «Голос», яка несе Україні вкрай небезпечні ліволіберальні цінності. Вони утрималися всі, не голосуючи за звернення до Кабінету міністрів і Верховної Ради. Є ще така структура, як «За майбутнє»,
З 6 людей 3 проголосували за. До речі, наголошую на тому, що пан Лубінець, який звертався до Служби безпеки України з вимогою щодо Фаріон відкрити кримінальне провадження, належить саме до цього політичного фантика. Я не можу назвати це політичною партією, тому що політична партія передусім базується на ідеологічних засадах. Тут нема ідеологічних засад. Тут є залежність від відомого бізнесмена і залежність від бізнес-інтересів у себе на місцях. Далі, дякую рухівцям, всі 3 з 6, інші 3 відсутні, проголосували за. Дякую Українській Галицькій партії, вони 3 були присутні, проголосували за. Ну, звісно, дякую побратимам своїм, 5 було присутні, 5 проголосувало за. І дякую Батьківщині, 4 людей проголосувало за, 1 людина не голосувала. Отже, який я роблю із цього всього висновок? Найкраще, напевно, висловитися словами геніального Дмитра Донцова, який найбільшою мірою викривав ось тих людей, які намагалися бути в позиції між холодним і гарячим, і обіймати позицію нейтралітету. Бо коли ми голоснуємо надскладні ідеологічні питання, нейтралітет завжди працює на ворога. І ось що про це казав геніальний Донцов. Безжурне щастя миші під мітлою. Тобто вони реально ті, які не голосували, або ті, які утрималися, задемонстрували оце бажання безжурного щастя миші під мітлою. І їм байдуже, яка буде мести мітла. Їм найважливіше зберегти свій інтерес. Не інтерес держави, не інтерес ідеологічної сили, а, власне, свій приватний інтерес. Тому для мене це не голосування абсолютно не є дивним, для мене воно є очікуваним, і воно мене не засмучує, а має засмутити українців. Бо якщо у Львівській обласній раді здають мову, то які ми можемо мати претензії, скажімо, до ухвалення у Верховній Раді закону про англіїзацію і про закону про національні меншості. Наголошу на тому, що наші зовнішні проблеми, а зокрема війна з московитом, може мати позитивний вислід тільки в тому випадку, якщо ми всередині держави визначимося з нашими національними пріоритетами. Голосування у Львівській обласній раді не свідчить про те, що тут, на Львівщині, панує український національний пріоритет. Тут панує угодовство, тут панує опортунізм, тут панує містечковість, тут панує заздрість, тут панує злість і несприйняття сили. На жаль, це послаблює нас, а нам так треба під час війни внутрішньої сили і певності нашої перемоги. Звісно, що жодною мірою це мене не розслабляє, а максимально мобілізовує до подальшої боротьби. І мені зостається лише висловити ще раз подяку всім тим депутатам Львівської обласної ради різних фракцій, усім 33, які підтримали це звернення, яке готували мої побратими зі «Свободи». Словом, ще таки не народився, який зупинив би нас у нашому бажанні збудувати реально сильну і потужну державу. Отже, до зустрічі в наступному відео. Боротьба наша триває. І ми з вами разом.